Тему автокефалии для Украины прокомментировала сегодня и лидер «Батьковщины» Юлия Тимошенко. И, кстати, она тоже предостерегла все горячие головы от недопустимых действий. Надання Українській церкві автокефалії та початку процедури надання Українській церкві Томосу. Це без перебільшення історична подія, яка ще раз цементує, зміцнює наш суверенітет, нашу незалежність і дає можливість Україні покладатися на міцний фундамент єдності православ'я. Єдина помісна церква була мрією багатьох поколінь українців, і зараз ця мрія почала втілюватися в життя. І ні в якому випадку не можна допустити, щоб ця історична подія була будь-ким використана для нагнітання агресії, протистояння і інших недобрих речей, які не можуть бути пов'язані з Богом, з вірою і з любов'ю.